На початку 1840 року для майбутньої другої гімназії було куплено будинок на Благовіщенській площі, в якому раніше розташовувався пансіон «Нагіль». Реконструкція будинку була проведена за проєктом Ашеткова. На жаль, будівля гімназії була зруйнована вщент під час Другої світової війни. Слід зазначити, що жоден з навчальних закладів Харкова не виховав стільки відомих особистостей та видатних діячів науки та культури, як Друга чоловіча гімназія. Серед них біолог, лауреат Нобелівської премії, академік Мечников, який закінчив гімназію з золотою медаллю, філолог, філософ, громадський діяч, професор Сумцов, який закінчив гімназію зі срібною медаллю, видатний філолог-славіст та член-кореспондент Петербурзької академії наук Потєбня, ректор Харківського університету Пітра, який закінчив гімназію з золотою медаллю, професор та ректор Харківського університету Куплєвський, композитор Лисенко, основоположник української класичної музики, автор всесвітньо відомих опер Наталка Полтавка та Тарас Бульба, історик, професор та академік Беозеску, класик державного права, правознавець професор Радовський.